Today children, невеличка вам допомога до сторінок 84 та 85. So open your activity books and find these pages and let's do exercises together. Exercise one. So look here. Circle, then choose and write. Давайте ми з вами зараз пригадаємо значення слів і обведемо те, що нам підходить. So the first one, save or save. Ми знаємо, що save – це у нас що? Безпечний, а save – рятувати. Тому тут у нас підкреслено слово save. Picture B – fireman or fishman. We see here a fisherman. Fireman – це у нас пожежник, нам не підходить. Picture C – boat or train. Звичайно, це у нас boat. Picture D – argue, ask. Argue and ask. Давайте пригадаємо. Argue – it means that you ask something and you are not the same point of view. Тобто це означає, що ти щось питаєш, розмовляєш, але у тебе інша думка. Тобто argue – спорити, ask – питати. Що у нас означає даний малюнок? Yes, ask. Ми вже казали, що save – це рятувати. And the last picture – Kyiv. We see 100 kilometers. Is it near or far? Near, поряд, far, далеко. Yes, it's far. Можемо виконувати завдання. І дивимося уважно продовження цієї вправи. Зараз будемо робити разом. І так, доповнюємо речення поданими словами. Don't be scared. You are safe with me. Не лякайся, ти в безпеці зі мною. He gets fish from the sea. Він достає рибу із моря. He is, і звичайно, he is a fisherman. We can go to the sea in. Ми можемо поїхати на море, пливти по морю в in a boat, у човні. Let's, давай, ask. Спитаємо, попросимо mom to help us. Давай попросимо маму нам допомогти. We are trying to save, ми питаємося, що? Врятувати a turtle, черепаху. I can't walk to school. Я не можу йти до школи. It's too, вона занадто far, далеко. Exercise 2. Our task is to match. Нам поєднати. So, I'm strong. Look at me. Я сильний. Подивись на мене. You are behind the tree. Ти за деревом. Давайте подивимося. You are behind the tree. Ти за деревом. I can see you. Я можу тебе побачити. He is my friend. Він мій друг. Він мій друг. I like him. Він мені подобається. Дивимося наступне. She is my sister. Вона моя сестра. Do you know her? Ти її знаєш? We can't swim. Ми не можемо плавати, не вміємо плавати. Please help us. Будь ласка, допоможи нам. They are funny. Вони смішні. Listen to them. Послухайте їх. Наступне завдання. Нам потрібно exercise 3. Choose and write.
обрати займенники me, it, him, her, us, them. Me – мене, it – його, її, якщо це про тваринку та про щось неживе, him – його, her, її, us – нас і them – їх. Давайте попрацюємо з цією вправою. Будьте уважні, я вам допомагаю. They are on the beach. Вони на пляжі. The dog is chasing them. Собака доганяє їх. He is swimming. Він плаває. Can you see? Чи ти можеш бачити? Кого? Якщо he is swimming, він плаває. Yes, can you see him? Чи ти бачиш його? Наступна. I'm doing a handstand. Я стою на руках. Look at, подивись на. Звичайно, look at me. Подивись на мене. We are playing volleyball. Ми граємося у волейбол. Please take a photo of us. Будь ласка, сфотографуй нас. She's sleeping. Вона спить. The baby is next to her. Дитина біля неї. Where is the boat? Де човен? I can't see it. Я його не бачу.